якщо питань немає, то ми готові сформулювати теорему Лагранжа, перший такий знаковий результат. От, але користуватися ми будемо не так теоремою Лагранжа, як чотирма її наслідками. Ну, взагалі-то, якщо ви візьмете якийсь класичний підручник з алгебри, то там ви побачите, мабуть, два наслідки з теоремою Лагранжа. Чому я формулюю ще два? Ну, по-перше, тому що ті два твердження теж постійно будемо їх використовувати. І простіше, ніж сказати, а пам'ятаєте, ми там на практиці оте довели, то я зараз на нього посилаюся. Краще я буду посилатися на наслідок номер такий-то до теореми Лагранжа. По-друге, вони на той час, весь час будуть потрібні. І ну, вони красиво доводяться. Третій наслідок, він тривіальний, але чомусь все одно він викликає питання. Якщо його не виділити зараз і не пояснити, то коли ми будемо неявно ним користуватися, у студентів дуже часто виникають питання. Тому я вирішила один раз вже про нього все сказати і потім використовувати його далі в задачі. Теорема Лагранжа. Нехай G скінчена група, аж її підгрупа. Тоді виконується таке. Порядок групи G дорівнює довпуску порядку групи H на індекс групи H. Тобто на кількість класів суміжності за цією підгрупою. Порядок групи G дорівнює порядку групи H помножити на кількість класів суміжності за цією підгрупою. Доведення дуже просте. Все, що нам треба було, ми довели у властивостях класів суміжності, тому зараз ми будемо їх просто використовувати. Ну, по-перше, оцю групу G ми можемо подати ось таким випадком, в такому вигляді, об'єднання. За всіма G маленьке, що маленьке, G велике. G на H. Тобто, що ми робимо? Зафіксували якийсь один елемент, утворили клас суміжності, і всі елементи з цього класу суміжності скинули в мішок. Зафіксували наступний клас суміжності, всі його елементи туди скинули. І коли ми пройдемось по оцим елементам, в нас у тому мішку будуть всі елементи групи. Да? Тобто об'єднання ось таких множин. Кожна множина відповідає класу суміжності. Звичайно, там буде багато зайвого, тобто багато елементів будуть дублюватися за рахунок чого? За рахунок того, що будуть однакові класи суміжності, деякі два різні елементи будуть утворювати два різні класи суміжності. Зараз ми від цього позбавимося. Але принаймні те, що ліва частина співпадає з правою, то усім зрозуміло. Да? У правій частині немає нічого, крім елементів групи, внаслідок замкненості операції. І, тобто права частина міститься в лівій, а ліва частина міститься в правій, тому що кожен елемент групи міститься ось, елемент G будь-який міститься у ось такому класі суміжності, як ми це показали. А тепер ми зробимо таке перетворення. Щоб нам не об'єднувати ті класи суміжності, які співпадають, то ми скажемо, нехай індекс під групи H дорівнює K. Тобто існує рівно K різних класів суміжності. І оці класи суміжності ми отут і будемо об'єднувати, щоб позбавитись від тих зайвих, які дублюють елементи. І нехай у нас є G1 і так далі. GK – це ті елементи, які утворюють різні класи суміжності. Ті елементи, які утворюють різні класи суміжності. І от з використанням
використання оцього всього, я ось таке об'єднання заміню на таке об'єднання. І від одного до К, а тут буде Ж і Аж. Тобто я об'єдную не по всім елементам групи, а тільки по тим, які будуть давати різні класи суміжності. Оці класи суміжності, які у мене отут знаходяться, вони не перетинаються. Тому... А? Так, так, це буде трохи далі. Тобто порядок Ж, ну якщо дві множини співпадають, да, то їх порядки співпадають, то я можу написати ось так. Ось так. А тепер згадати, що оці класи суміжності не перетинаються. Тобто отут я до цієї рівності ставлю стрілочку і пишу за властивістю третьої класів суміжності. Я можу це написати як суму по І від 1 до К Ж І та Аж. Тобто кількість елементів в об'єднанні дорівнює сумі елементів у множинах, які не перетинаються. А тепер, як мені правильно підказала ваша колега, я згадаю, що оці всі класи суміжності рівнопотужні. Більш того, їхня потужність така ж сама, як і у підгрупі H. Я можу записати так. Сума і від 1 до К, а тут порядок H. Як я можу це спростити? К помножити на порядок H. А тепер я згадаю, що ж таке в мене К, як я його позначаю. Це індекс підгрупи H. Ну, от, власне. От, власне, і все. К – це в мене кількість різних класів суміжності, а кількість різних класів суміжності називається індекс підгрупи H в групі G і позначається ось так. Теорема завершена. Давайте тепер формулювати наслідки. Перший наслідок абсолютно тривіальний. І доводити ми його не будемо. Але так склалося, що він завжди формулюється першим у підручнику. Не буду відступати від традиції. Наслідок перший. Нехай Ж скінчена група, аж її підгрупа. Ви не повірите, порядок підгрупи ділить порядок групи. Порядок підгрупи ділить порядок групи. Всі згодні, що порядок підгрупи ділить порядок групи. Тобто, заперечення чудово. Доводити треба? Є. Так. Наслідок другий. Нехай Ж маленьке належить Ж, ну, Ж все ще скінчена група. Тоді порядок елемента Ж теж ділить порядок групи. Порядок елемента ділить порядок групи. Пам'ятаєте, коли ми на практиці минулого тижня знаходили порядки елементів групи С3, я казала, зверніть увагу, там порядок групи С3 був 6, а елементи мали які порядки? 1, 2, 3. Да? Не було елементу порядку 4 або 5. Я казала, ми це будемо вчити. Це не випадково. Це так завжди. Там міг би бути ще елемент порядку 6, але ж не сказано, що всі дільники будуть. Ми не знаємо, які будуть порядки елементів. Але всі вони будуть ділити, будуть дільниками порядку групи. Тобто у групі порядку 6, порядками елементів можуть бути тільки 1, 2, 6. Ми розглянули сьогодні приклад, да, порядки елементів у групі Z6 за додаванням. Які там були порядки?
1, 2, 3, 6. Може не бути елементу порядку 6. Там було. Так, а от у групі порядку 5, які можуть бути порядки елементів? 1 і 5 і все. А чи може бути у групі порядку 5, чи може статися так, що у групі порядку 5 немає елементів порядку 5? Чи можна придумати таку групу порядку 5, у якій не буде елементу порядку 5? Давайте думати. Нехай у нас є група G, порядок якої дорівнює 5. Це означає, що вона складається з 5 елементів. Які можуть бути порядки цих 5 елементів? Дільники 5. Або 1, або 5. Якщо порядок елемента дорівнює 1, то що це за елемент? Це нейтральний елемент. Якщо там немає елементів порядку 5, то ми маємо 5 елементів порядку 1. А тоді всі вони нейтральні. А як ми пам'ятаємо з минулого разу, нейтральний елемент єдиний. Тобто не може бути їх 5 різних. Отже, у групі, яка має простий порядок, обов'язково знайдеться елемент, порядок якого співпадає з порядком групи. А тому така група буде циклічною. Що таке циклічно, ми будемо вивчати на наступній лекції. Так, доводимо наслідок другий. Побудуємо під групу H породжену елементу G. Так, як ми будували на прикладі, на початку нашої лекції. Тоді порядок H дорівнює порядку G. Як ми знаємо, порядок H є дільником порядку групи. Отже, порядок елемента теж є дільником порядку групи. Наслідок третій. Нехай G група. Нехай її порядок дорівнює n, і нехай G маленьке належить G. Тоді G в степені n дорівнює 1. Тоді G в степені n дорівнює 1. Випливає одразу ж з наслідку другого. Але чомусь це не для всіх очевидно. Тому я краще один раз це доведу, щоб доводити це кожного разу. Доведемо. За наслідком 2 порядок G є дільником N. Давайте оцей порядок G позначимо F. Порядок G позначимо F є дільником N. Тобто існує таке число L, що n дорівнює L, R. Існує таке L, що n дорівнює L, R. Тобто n ділиться на R. Тоді G в степені N. Ми можемо записати як G в степені R і в степені L. G в степені R – це одиничка. Одиничка в степені L все одно буде одиничкою. Наслідок доведено. Четвертий наслідок. Трохи складніше доводиться. Скільки в нас часу лишилося? Хвилин 20. Чудово. Так, наслідок четвертий. Натуральне число.
G-група, G-маленький її елемент. Цей елемент має порядок K. І M – деяке натуральне число. Так, перед тим, як я сформулюю, що буде тоді, я хочу запитати. Пам'ятаєте означення порядку? Хто не пам'ятає, відкрийте зараз у зошитах означення порядку. Що буде, як ми у тому означенні приберемо слово «мінімальне»? Як ми у тому означенні приберемо «мінімальне»? Що тоді буде? Тоді буде незвичайна кількість порядку. Правильно. Тоді елемент, який не є елементом нескінченного порядку, він буде мати нескінчену кількість порядків. А в даному випадку, коли там мінімум, то у кожного елементу порядок єдиний. До речі, дуже така поширена помилка серед нематематиків, які намагаються займатися криптологією. Я на конференції багато років тому слухала доповідь одному кандидату наук, який казав, там доповідь стосувалася еліптичних кривих, він вибирав точку на еліптичній кривій і казав, якщо ця точка має багато порядків, як вона може, вибачте, мати багато порядків? Малось на увазі, що її порядок дорівнює якомусь числу, але не співпадає з порядком групи. Тобто її можна піднести до степеню n, 2, n, 3, n, 4, n, де n – це її порядок. І все це будуть елементи групи. Але оця фраза, якщо точка n має багато порядків, звучала дуже багато разів. Ну, я не стала це робити голосно, я потім до нього підійшла, сформулювала йому значення порядка, побажала читати ті означення, які він використовує у своїх роботах. Ну, не знаю, чи це допомогло, чи ні. Не робіть, будь ласка, таких помилок. Більш того, у ісошних стандартах, які мені доводилось неодноразово перекладати для організації, у стандартах з криптології, я бачила означення порядка, означення характеристики кільця, такі, де оцей мінімум було загублено. Оцей мінімум було загублено. І оскільки перекладати стандарт, якщо це тотожний переклад, ми маємо право тільки ніяк не змінюючи текст цього стандарту, то ми можемо тільки додати національну примітку і в тій примітці написати, що ось те означення містить ось такі помилки, то ми у нашому національному стандарті будемо використовувати не його, а інші. І от були в мене, я вже не пам'ятаю, які, здається, 15946, перша і друга частини, чи перша і третя. І там тексту з отими національними примітками було більше, ніж вихідного тексту стандарту. Теж через те, що люди щось писали, і вони такі мілочі потеряли просто. Ну, що є мінімум, ну, ні мінімуму, ну, подивимося. Але це в математиці загубити щось дуже маленьке, або квантор, або мінімум, або ще щось, воно має дуже великі наслідки, які набагато більші, ніж вам може здатися. Те ж саме на екзамені, на заліку. Я ставлю там якусь нижчу оцінку, а я всього одне слово загубила у значенні. Ну, якщо те слово було «междометія», то нічого страшного. Але якщо ви загубили мінімум у означенні порядка, то це вже, звичайно, означення неправильне. І дуже сильно неправильне. Тому вчіться зразу контролювати себе самі. Це не філологія, де можна міняти на якісь там приблизні синоніми. Тут все повинно бути точним. Ви можете формулювати означення порядка взагалі, так, що всі слова будуть зовсім іншими, ніж у тому означенні, яке я вам дала. Будь ласка. Але об'єкти, які визначені цими двома означеннями, мають бути тотожними. Тобто, я не вимагаю формулювати означення і теореми моїми словами. Але об'єкти, які ви формулюєте, і твердження, які ви формулюєте, мають бути правильними, якщо це означення, то вони мають бути тотожними з оригіналом. Будь ласка, слідкуйте за цим. Так, наслідок четвертий, повертаємось, нехай G
вже група, вже маленький є елемент, порядок вже дорівнює К. І М – довільне натуральне число. Тоді вже в степені М може бути рівним одиниці в тому і лише в тому випадку, коли М ділиться на К. Це в нас твердження типу критерій, тому ми його будемо доводити зліва направо, а потім справа наліво. Доведення. Давайте, мабуть, справа наліво, воно простіше, бо зараз студенту з ним закінчимо, тут ми будемо зліва направо. Нехай М ділиться на К. Це означає, що існує таке натуральне E. Існує таке натуральне E, що M можна записати як LK. Тоді, вже в степені M ми можемо записати як вже в степені K і в степені M. Оскільки K – це порядок вже, то це вже в степені K – це одиничка. Отримаємо одиницю в степені M, отримуємо одиницю. Наліво доводимо. Доводимо зліва направо. Нехай вже в степені М дорівнює одиниці. Нам треба довести, що тоді М ділиться на порядок цього елементу. Доводити будемо від супротивного. Від супротивного. Нехай М не ділиться на К. Як можна оце красивіше сформулювати? М не ділиться на К. Саме так. М ділиться на К з остачею. Існують такі Q і R, що М дорівнює Q на К плюс R. Причому, оскільки ділиться з остачею, то R у нас строго більше за 0. І строго менше, ніж К. Тоді вже в степені М ми можемо записати як вже в степені Q, К плюс R. Ну, а це можемо записати як вже в степені К в степені Q помножити на G в степені R. А тепер згадаємо, що за умовою у нас G в степені M дорівнює одиниці і G в степені K дорівнює одиниці. Отже, G в степені K в степені Q теж дорівнює одиниці. Перепишемо, що ж ми отримали. Ми отримали 1 дорівнює G в степені R. Отримали ми якусь суперечність? Якщо ми подивимось сюди, а потім подивимось сюди, а потім згадаємо означення порядку, особливо за тим словом мінімум, то що ми отримаємо? Суперечність з означенням порядку. Суперечність з означенням порядку, оскільки R у нас натуральне число, яке строго менше K. Отже, такого не може бути, щоб M ділилося з залишку, з остачею. Отже, M ділиться на K. Дуже часто виникає така помилка. От знайшли ми, наприклад, елемент G, там щось ми з ним робили, щось обчислювали і отримали там, наприклад, G в 12 дорівнює одиниці. Поганий студент тоді зразу каже, о, значить порядок елемента G дорівнює 12. Не обов'язково. Це означає, що порядок елемента G є дільником 12. Тобто він може бути 1, 2, 3, 4, 6 або 12. Але зовсім не обов'язково він дорівнює
Якщо судді немає питань,